Боже, який ряда у світі. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вічний спокій подай, Господи, спочилу на представленому воєнному воїнові Константі і сотвори йому вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, зі святими упокой Христа. Шановна громада, сьогодні ми проважаємо останню дорогу нашого мешканця Костянтина Юрича Лебедя. І закінчив нашу другу школу, закінчив наш коледж. Прекрасний батько двох дітей пішов захищати нашу батьківщину на схід України. Дуже прикро, що такі молоді люди, яким будувати нашу державу, вирощувати, ростити наших дітей, піднімати їх в такий складний час, він залишив ряди Збройних сил. І зараз ми проважаємо його в останню дорогу. Прекрасний бієць, отримав нагороду, був прекрасною людиною. Сином, батьком. Скорботно такий час проводити таких молодих людей. Виношу щирі почуття рідним близьким покійним. Слава Україні!
Спільноти Державний Прапор України.